Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Вітаю. Час новин в марафоні. Для вас працюють команди журналістів «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Терористична армія Росії вбила минулої доби двох мирних жителів Донеччини – Нью-Йорку та Торському. Про це повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Ще двоє людей зазнали поранення. Рашисти завдали 16 авіаударів по області. Зокрема, дві авіабомби окупанти скинули на Нью-Йорк. Ще одного авіаудару керованою бомбою зазнали по Торському. Цілили по приватних будинках. Під руїнами загинули люди. Загалом окупанти розтрощили майже три десятки приватних і багатоквартирних будинків, школу, автозаправну станцію та підприємство. Цієї ночі ворог прицільно обстрілював центральну Україну, зокрема Хмельниччину. За словами заступника начальника ОВА Сергія Тюріна, регіон атакували тричі. Цілили в аеродром у Старокостянтинові. Більшість ракет збила ППО, але вибуховою хвилею пошкоджено дахи житлових будинків, вибиті вікна та двері. Постраждали комунальні заклади культури, автовокзали, комерційні приміщення. Через обстріли загорівся склад відходів кукурудзи. Площа пожежі – 1400 квадратних метрів. Серед потерпілих внаслідок ворожої атаки ми маємо одного пораненого 36-річного віку. Це працівник, водій вантажівки елеватора, який зазнав пошкоджень внаслідок удару. Він наразі знаходиться в лікарні, госпіталізований. 12 реактивних запалювальних боєприпасів серед білого дня по мирному селищу. На Запоріжжі росіяни вчинили черговий воєнний злочин. Цього разу на їхній приціл потрапила Новояковлівка, що за півсотні кілометрів від Запоріжжя. Ці отрошні кадри зафільмувала староста Новояковлівки одразу після її варварського обстрілу з реактивної артилерії. Усе селище в диму від численних пожеж. На дорозі – рештки боєприпасів. Остатки того. Ну, це було десь часа в два дня. Воно як гепнуло. І зразу почався дим, огонь, ми всі поховалися по подвали. Староста Новояковлівки пані Олена каже, росіяни вгатили по селищу 12 реактивними снарядами. Кілька влучили в цей полишений господарями будинок. Оце вітура, бачите, деревина ця. Сюди прилітало і раніше. Ось залишки реактивного снаряду. А ось тут стирчить, прошлого разу прилітало. Застряв тут прямо. Нинішній обстріл і без того понівечений будинок не переніс. Зайнявся та вигорів усередині ущент. Ось це відео пані Олена зафільмувала. Щойно надзвичайники загасили тут пожежу. Били-били, це вже окончательно все подобивали. Тут згорів ще один полишений будинок, бо російські терористи вгатили по селищу запалювальними боєприпасами. Залишки цієї суміші досі біліють на тутешніх ґрунтовках та серед випаленого очерету. Це балка така. Оце повністю балка, аж туди все погоріло. Оце воно таке залишки. Староста зізнається, вже забула, коли виходила на двір без бронежилета, бо тут вкрай небезпечно. Та тішиться своїми односельцями, що попри загрозу згуртувались та кинулись гасити пожежу. Люди організувалися, похватали відра, набирали воду. І тому, дякуючи цьому, тільки збереглися хати. Ми от зараз можемо знімати, і буквально за декілька секунд може початися обстріл. Очільник Мишувацької селищної ради пан Юрій каже, передова звідси десь за півтора десятка кілометрів. Тож ворог не цурається час від часу раптово вгатити по мирному селищу. Буквально за тим бугром лісосмуга, і за лісосмугою вже сіра зона, де безпосередньо відбувається лінія зіткнення. Декілька разів на місяць, 2-3-4 рази на місяць вони обстрілюють нашу територію. Ну, здебільшого потерпає у нас Новояковлівський старостинський округ. Бачимо, що ворог застосував запалювальні боєприпаси, якими просто вижигає весь населений пункт. У Новояковлівці, твердить пані Олена, колись жило зо півтисячі людей, нині близько півсотні. Лишились, каже, найстійкіші. Та й сама вона їхати звідси не збирається. Я ж должна бути разом з людьми, куди ж я людей брусю. Нікуди ж я не поїду. Це мій долг, моя робота. Андрій Почтєв, Артем Даженков, «Факти ICTV», «Єдині новини». Відкрита та чесна розмова. Так охарактеризували мирний саміт у Саудівській Аравії в Офісі президента України. Наголосили, це були продуктивні консультації щодо ключових принципів, на яких має будуватися справедливий і міцний мир.
Учасники зустрічі мали різні погляди, однак всі погодилися, що необхідна повага до принципів статуту ООН, міжнародного права та до суверенітету і цілісності. Саме на цих принципах побудована формула миру президента Зеленського. Велика геополітика без Росії. Так світові ЗМІ характеризують консультації в саудівському місті Джиді, другий день зустрічі радників з нацбезпеки понад 40 країн світу. Перемовини відбуваються на тлі наростання боротьби між Кремлем і Заходом за підтримку великих країн, що розвиваються, багато з яких мають нейтральну позицію щодо війни в Україні, писало ще наприкінці липня видання Wall Street Journal. Тим часом New York Times вважає, що нинішня зустріч дасть старт масштабним дипломатичним зусиллям України на найближчі місяці. Мета – підірвати позицію Росії та посилити розбіжності між Москвою і країнами, які підтримують з нею зв'язок. Наприклад, із Саудівською Аравією, яка контактує з РФ, але не задоволена, що та демпінгує ціни на нафту. Саудівці, приймаючи нинішнє зібрання, прагнуть показати, що можуть бути впливовими посередниками. Китай змінив дипломатичну стратегію щодо війни в Україні, пише видання Reuters. Раніше Пекін ігнорував мирні плани, які не передбачають задоволення забаганок Кремля. Але тепер готовий почути альтернативи, йдеться в матеріалі. Про це свідчить рішення офіційного Пекіна приєднатися до міжнародних переговорів у Саудівській Аравії. Як вважають аналітики, це свідчить про зміни в підході Китаю, але не про відмову від підтримки Москви. Нагадаю, раніше Пекін не засудив російське вторгнення в Україну і не приєднався до попереднього раунду мирних переговорів у Данії, які відбулися в червні. Одеса досі оговтується після найпотужнішого обстрілу міста. В ніч проти 23 липня росіяни випустили 19 ракет різного типу. Тоді суттєвих руйнувань зазнав історичний центр Одеси. Нині в місті працює місія ЮНЕСКО, щоб оцінити збитки. Причина найбільших руйнувань під час масштабної ракетної атаки 23 липня зазнав Одеський Спасо-Преображенський собор. Тут вибило вікна, двері, частково зруйновано дах і знищено мармуровий іконостас. Нині активно тривають підготовчі роботи з консервації споруди. Вже є визначення, як це буде робити, схема демонтаж цієї аварійної стіни, яка дуже має велику тріщину. Вона знаходиться в аварійному стані, і щоб вона не завдала шкоди людям, її треба демонтувати. Суттєво від російського обстрілу постраждав і будинок вчених. Пам'ятка архітектури початку 19 століття. Саме тут від прямого влучання ракети загинув охоронець. Сама ж будівля продовжує руйнуватися. Із сумом спостерігаємо за тим, що все ж таки руйнівний процес продовжується, що декоративні елементи, елементи ліпнини, вони, бачите, на підлозі. Благодійні організації допомогли будинку вчених закрити вікна та двері, аби всередину не потрапляла волога. Утім, директорка каже, потрібна термінова консервація споруди. Зиму ми не переживемо в такому стані. Треба негайно вживати якісь стабілізаційні заходи. Тобто треба продумати, чим ми обігріємо ці зали взимку, у морозну погоду, і як запобігти таким руйнівним процесам. Під час найпотужнішого обстрілу Одеси постраждало 28 пам'яток архітектури і об'єктів культурної спадщини. Завдані збитки рахують досі, і з цим допомагає місія ЮНЕСКО. Зараз виконують 3D-сканування постраждалих споруд в історичному центрі. То вважаєте, що ось ця штука, вона робить фото 360, тільки де кожен піксель має свій точний координат. В подальшому ці всі станції об'єднуються в одну єдину модель, і воно нам допоможе комплексно оцінити усі пошкодження, наші подальші дії, зрозуміти, як ми можемо стабілізувати ці будинки. Загалом російським обстрілом міста у ніч проти 23 липня пошкоджено 61 споруду. І не лише в історичному центрі Одеси, що під охороною ЮНЕСКО. У цьому дворі від ракетного удару утворилася величезна вирва. Неабияк постраждали і навколишні будинки. Удар був настільки великої сили, що наружна стіна біла по стіні, яка несуща. Це повністю просипалось. Здесь потолок отошов. Вирву вже засипали комунальники. Інші наслідки обстрілу місцеві мешканці усувають самостійно. Кажуть, не можуть навіть отримати акту обстеження відповідної допомоги на відновлення. Трещина в несущій стіні. Зараз з цим проблема велика, тому що визивали службу благоустройства. Но вся загвоздка в тому, що дом особо нікому не принадлежить. Чорноморсантехмонтаж, який не приймає участь в помощи, в ліквідації тих якихось последствий, нічого. З ними зв'язку немає.
Одеська міськрада виділила 174,5 мільйони гривень для надання матеріальної допомоги одеситам, чиє житло постраждало від ракетних атак. Чи отримають виплати місцеві мешканці – цього будинку невідомо. Досі відкрите питання, хто виконуватиме консервацію пам'яток архітектури – місцева влада чи міжнародні організації. Олександра Ченкова, Євген Рапінков, Факти СІТВ, Єдині новини. Вона нарешті з тризубом. Колишня батьківщина, скоро Україна-мати. Після демонтажу радянського герба монтажники кілька день готувалися до встановлення українського знаку. Вчора закінчити справу завадили повітряні тривоги, а от сьогодні вдалося. Матеріал Христини Гавриш. Декомунізацію батьківщини матері, як реаліті-шоу, вже понад тиждень фільмують десятки камер. Журналісти українські й іноземні. Для глядачів є і інтриги, і скандали. Ось так кілька днів зрізали комуністичний герб зі щита. А ось у київському цеху виготовляють новий символ для пам'ятника – український тризуб. З європейської сталі, бо наша не підійшла. У п'ятницю пізно ввечері у супроводі поліції гігантський державний символ нарешті привозять до пам'ятника. І ось всі чекають на кульмінаційний момент. Уперше пресі дозволяють підійти до самого підніжжя монумента. Для цього монтажники призупиняють роботи. На 15 хвилин ми відкрили всі двері. Ви підійдете до тризуба. Сфотографуєте його, скільки вам потрібно. До тризуба вже закріпили канати. Його підніматимуть лебідкою. 450 кілограмів сталі на вагу золота. Адже це не просто металева конструкція, це державний символ. І зараз його обережно підніматимуть на висоту у понад 90 метрів, щоб закріпити на щиті, де раніше був радянський герб. Батьківщина мати височіє над столицею вже 42 роки. Її загальна висота понад 100 метрів. Це найвища статуя в Європі і одна із найвищих у світі. Зводили її за радянських часів як символ перемоги у Другій світовій війні. Та з початком російсько-української війни цей пам'ятник набув нових сенсів. Цей пам'ятник почав слугувати певним символом захисту українського народу, оскільки монумент розвернутий в сторону Москви і тримає щит і меч. Тримати на ньому пам'ятник, символ тоталітаризму, герб Радянського Союзу, було нонсенсом. За те, щоб замінити серп і молот на український тризуб, торік у дії проголосували 85% українців. Та лише цього року історичний процес змогли запустити. Кошти – 28 мільйонів гривень дали 15 приватних компаній. Зараз, коли ми зробимо це, увінчаємо цей пам'ятник тризубом, усі пазли зійдуться, і це дійсно буде мати Україна, котра захищає своїх синів. На шаленій висоті йдуть останні підготовчі роботи. На вулиці плюс 34, а всередині розпеченого заліза – справжнє пекло. Ще тут дуже жарко, там сауна, просто сауна. Хлопці спускаються мокрі. Але монтажники кажуть, це честь для них долучитися до цього історичного процесу. Історичність моменту того, що навіть ми тут знаходимося, і нам довірили це зробити. Це буде черговий удар по Московській імперії. Хоча не приховують, трохи нервуються. Вітряно, ви бачите, тут більш-менш, він подивиться на прапор, як його там мотиляє. То трошки є такий мандраж. Ми чекаємо 2 години, вітер таки стихає, натомість лунає сирена. Росія запускає кинджали, усі зупиняють роботу, йдуть до укриття. Та після закінчення атаки роботу вирішують таки продовжити. І ось нарешті дочекалися. Український тризуб піднімають на щит батьківщини матері. Усі буквально затамували подих. За процесом стежать із захватом кияни довкола. Та через вітер і сутінки підняття герба призупиняють. Остаточно закріпити його на щиті батьківщини матері вдається лише вдосвіта. І ось ці історичні кадри. Тепер на щиті ще мають залатати дірки, які не закрив тризуб. Все дошліфувати і демонтувати допоміжні конструкції. Ці роботи можуть зайняти до 2 тижнів. Але на День Незалежності пам'ятник буде готовим. І найімовірніше матиме нове ім'я – Україна-мати. Христина Гавриш, Євген Зозуля, Максиміліан Ільченко. Факти ICTV. Єдині новини. Це всі новини на цю мить. Марафон «Єдині новини» триває. Далі розмовна студія з Вадимом Карп'яком.